Головними гостями зустрічі були тернопільський поетеса і журналіст Олена Лайко та письменниця Валентина Семеняк-Штангей. До діалогу могли долучитись усі присутні, що, власне, і відбувалося. Обмінювалися думками з приводу нинішнього становища літератури, а відтак письменників, видавництв та їх читачів. Люди, які цікавляться сучасною літературою і купують книги, є переконані письменниці. Втім, чимало й таких, які відійшли від читання. Коли людина безкінечно дивиться комерційні передачі по телебаченню, коли вона слухає комерційні передачі по радіо, коли вона читає, до речі, дивиться серіали довго, по півроку, і коли потім це експеримент такий проводили, і потім, коли їй відразу дати класичну літературу, вона не сприймає, вона вже знаходиться на іншій хвилі. Вона вже знаходиться не на сердечній чакрі, вона знаходиться на корінній чакрі. А там запроси зовсім інші. Обговорили також проблему популяризації книги. Якщо відомі розкручені імена користуються попитом, то письменнику, який, приміром, дебютує або ж не має достатньо грошей для реклами своєї книги, доводиться скрутно. При цьому якість і вартісність написаного таким письменником може нічим не поступатись і часто бути кращим, аніж у більш відомих авторів. Тут, вважає Олена Лайко, мала б допомагати обізнаність консультанта чи продавця книгарні. Які автори тернопільські видаються у його видавництві, які вони є тут, він повинен сам рекламувати і людям пропонувати. Не казати там, читайте Вишневського чи читайте там Данцову. Коли люди приходять і кажуть, порадьте мені щось, там якийсь там жіночий роман чи якусь детективну історію. Пропонувати своїх авторів. Навіть на такому простому, елементарному рівні спілкування продавець чи покупець. І якщо починати з цього, то тоді і далі на всіх інших рівнях воно буде автоматично поширюватися. Популяризувати літературу варто уваги читачів, покликані також засоби масової інформації, погодилися учасники і висловили потребу у продовженні таких зустрічей письменників і журналістів. Можливо, також зробити таку співпрацю дещо цікавішою, дещо ефективнішою на сьогоднішній день, безумовно враховуючи і сьогоднішні реалії, і наші можливості.